Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 96 тисяч осіб ліквідовано. Танків – 2970, бойових броньованих машин – 5937, артилерійських систем – 1931, РСЗВ – 404, засоби ППО – 211, літаків – 281 одиниця, гелікоптерів – 264, автомобільної техніки та автоцистерн – 4562 кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1617, крилаті ракети 592, спеціальна техніка 171. Дані уточнюються. Вірте в Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!